Розділ 4. Завтра о 3:45 зайди до чоботаря. Наталія Єфимченко колись була напрочуд вправною, однак з роками все більше слабла. Ноги могли будь-якої миті відмовити. Жінка мала здатність ходити, але кілька тремтячих кроків і падала додолу. Наслідки стресу, адже 11 років тому нещасно втратила чоловіка на фронті, після чого їй діагностували тривалу афонію. Потім сталася трагедія, пов'язана з професією її мрії, котра змусила назавжди викреслити зі свого життя бодай найменші згадки про ту справу. Наталія – мати Олега. Вони із сином півроку тому перебралися з іншого міста до Хмельницького, щоб, можливо, зі зміною місця проживання Ненсі покращало. Рішення прийняв саме Олег, наполігши на необхідності кардинальної пертурбації, а місто вибрав завдяки дружбі через мережу інтернет з Поліною. І не лише тому, щоб комфортніше спілкуватись, хлопець мріяв вступити на навчання до гідного медучилища. Жінка, що мала надзвичайно чуттєвий характер, особливо після повернення голосу, ніяк не могла тим натішитись. Довідавшись, по-дитячому плескала в долоні, вигукуючи «Синочок познайомить мене зі своєю нареченою». Шкода лише, що судженої з Полі не вийшло, оскільки між Олегом та Поліною нічого не було, крім хоч і досить міцної, та все ж виключно дружби. Всі півроку, відколи хлопчина з матір'ю переселилися, вона не висовувала носа на двір, бо дуже соромилася своєї вади та не бажала пересуватися, тримаючись за стіни чи зненацька впасти, а від синових пропозицій катати її на візку категорично відмовлялася, наголошуючи, що вона не каліка. Олег перерив сотні медичних статей і трактатів, де писалося про її випадок, але жодне джерело не давало дійсних порад, як це вилікувати, скидаючи проблему, як із афонією, радше на психічне, а не фізичне здоров'я. Коли і потрапляли на око розумні слова, то вони скоріше нагадували не медичний рецепт, а пропозицію лікувати голод водою. Наталія з неабияким захопленням займалася пошиттям одягу на дому. Замовлень, бувало, надходила сила селена, ще й з різних куточків України, а одного разу навіть з Польщі. Тому багато відправлялося поштою. Якби не майже постійний звук швейної машинки, Олегова мати давно б себе згубила – в алкоголі. Вона, по правді, нерідко те робила в хвилини найвідчайдушнішої ненависті до себе – немічної. Вмиті, коли так хотілося притиснутись до коханого усім серцем, усім єством. Піти до нього, за ним, щоб бути поруч і не скніти тягарем для сина. О ні, Олег ніколи не казав їй такого. Навпаки, всіляко намагався підтримати. Якось, повернувшись з роботи і побачивши черговий раз доставлені кур'єром кілька пляшок дешевого алкоголю, наступного ж дня вручив Ненсі відбірне дороге віскі і попросив пити помалу, рідше, і якщо вже пити, то не від нервів, а щоб, так би мовити, святкувати новий день життя, і лише у ті дні, коли виручка від швадської справи виходила найбільшою. Спочатку жінці на силу вдавалося дотримуватись напівсухого закону, але, бачачи, що син не припиняє купувати недешевий напій, зрозуміла, з них двох точно не вона впертіша. Наталія, перебуваючи в нетверезому стані, ніколи не влаштовувала істерик, сварок. Вона і при чистій тямі лишалася спокійною та врівноваженою. Олег не був певен, що з її здоров'ям взагалі можна пити, але боявся, що різко заборонивши їй вживати і запроторивши на лікування від залежності, лише погіршить ситуацію. Та й як би егоїстично те не прозвучало, п'яною вона йому дуже подобалася.
Матір із зазвичай мовчазної робилася ласкавою, уважною. Вони сідали вдвох і годинами могли балакати за чашкою чаю, доки вона не засинала в кріслі. Мати пила своє, син тільки чай, бо з огидою ставився до спиртного, мовчки і з болем спостерігаючи те за Наталією. Чи й варто згадувати, як лише музика рятувала його улюбленого музиканта від тієї самої згубної пристрасті. Хлопець міг і, певно, зробився б таким самим, якби не музика, і якби не усвідомлення того, що два алкоголіки в сім'ї, де батько – герой, що поклав життя за батьківщину, то велика дурня, якої просто не смів собі дозволити. Часом, ведучи з матір'ю такі отеплі бесіди, картав себе за те, що недостатньо приділяє їй уваги, замикаючись у своїй кімнаті після роботи чи навчання і намагаючись втамувати власний пекельний біль, що роздирав йому душу гострими пазурами. Часом, навпаки, сердився на неї, що вона просто не хоче відпустити батька, знайти нового чоловіка та дозволити собі бути щасливою. Власне, останнім часом юнакові дедалі частіше здавалося, що його матір п'є, аби лише погомоніти з ним. Він неодноразово спостерігав, повертаючись додому, як мати сп'яніла, сидить і, переглядаючи гумористичні шоу, скаженно заливається. Хлопець не мав нічого проти сміху, вважаючи його чудовим засобом від будь-якої депресії, проте не на всіх стадіях. У деяких статтях по психології бувало знаходив слова про конструктивний вплив важкої музики на душевний стан людини. Стверджувалося, що психіка підлітків, що ще має під собою досить хитку нестабільну основу, найліпше сприймає саме різкі прояви глибинних емоційних розрядів. Те саме стосувалося і зрілих дорослих, душевні переживання котрих відчутно для них самих та оточуючих руйнували особистість, внаслідок чого людину жерла катастрофічно низька самооцінка, безініціативність, думки про вчинення самогубства чи ж неконтрольована агресія та жорстокість по відношенню до інших. Олега приємно здивувала інформація, що згідно із дослідженнями, навіть при укорінених безнадійних випадках важкий рок володів ледь не зцілюючою силою, допомагаючи душевнохворим, так би мовити, перетріпати всередині все те, що їх мучило, відпустити накипіле, звільнитися від ладунку лихих спогадів, які страшними демонами понівечили свідомість, зробивши серце заляканим чи ж зашкарлублим, мов шмат пемзи. Мати іноді погоджувалася на проходження важкої терапії, проте зазвичай після 2-3 пісень починала плакати і казала, що ліпше б послухала батьків голос, а потім тихенько замикалася у своїй кімнаті і шила, або ж, якщо робилося зовсім нестерпно, знову напивалася та вмикала гумористичні шоу. Хлопчина знав, гумор розслабляє, а людину у стані спокою може відвідувати осяяння, натхнення. Однак з ненькою відбувалося щось гірше, ніж звичайна напруга, від котрої позбавляються, начитавшись анекдотів. Пахло містикою, і він годинами міг не спати, аналізуючи, як знайти вихід із цієї ситуації. Часом найпалкішому прихильнику Честера здавалося, що він просто марно намагається нав'язати жінці те, що рятує його власну душу. Це не означало, що те саме здатне врятувати і її, адже всі люди по-різному сприймають світ, і одні й ті ж речі можуть викликати абсолютно протилежні емоції, почуття, бажання. Те саме, що дивитись порно. Комусь це подобається, він черпає новий досвід, врешті розслабившись та знявши напругу, добрішає і до оточуючих. А інший обурюється та перемикає, плюючись від огиди. Люди різні. По-різному звикли тікати від негараздів, відпочивати, жити, любити і, мабуть, правильно лише те, що особисто тебе робить кращим, наділяє сенсом твоє існування, захоплює настільки, що часом можеш забути про їжу та сон, позбавляє від негативу,
приносить користь іншим і заряджає тебе якоюсь незвичайною енергією, яка ніби береться нізвідки. Так само і про алкоголь писали різне. Одні психологи наполягали на твердженні, що спиртне призводить до розладів психіки, інші, що краще пити, але звичайно в міру, щоб на деякий час відсунути рішення певних питань, якими краще не ламати голову аж так настирно, періодично даючи собі перепочинок, ніж категорично відмовитись, а потім одного чудового ранку віддати душу Богові через відірваний у мозку тромб, до якого призвело щоденне напружене осмислювання буття. Але ж так все життя можна відсувати, а шанс осяяння залишатиметься добре, якщо хоч 50/50. Парубок із себе сміявся, припускаючи, що саме смерть тверезого дурня йому б пророкували. Він і сам відчував, що згідно з Кантом та Гегелем потрапив до пастки, звикши у всьому шукати закономірності та відкидаючи можливість випадковостей. Може, тому ти так рано пішов із життя, Чейзі Чес, що пляшка, яка у великій мірі не раз могла стати твоєю погибелю, не змогла відволікти тебе від лихих думок, спогадів, смутку, припустив Олег. Може, це тому, що звиклий помирати і воскресати кожною піснею, віддаючи королеві мелодій всі свої емоції, забув, що ти не Ісус, хоч і оживатимеш у серцях тих, хто раз по раз слухатиме твої пісні. Ти не зміг зробити цього в останньому альбомі? Звичайна людина серед таких же людей, яка просто tried so hard, слідуючи за своїм серцем, але під кінець все, що ти собі залишив, має досить чимале значення. Шкода, що кінець без кінців, у вигляді зашморгу. Якщо уявити їх зустріч, якби це було можливим, звісно, Олег не хотів би відразу кинутись із розпитуваннями типу «А чого ти вирішив померти?», «Які пісні ти сам любив найбільше?», «Чи приходило тобі в голову, хто з вас кращий, Дейв, Ган чи ти?». То все відсталі питання для тих, кому нічого робити. Хлопець поговорив би з ним як з людиною, звичайною, без маски рокера, хоч Честер ніколи і не був актором як за професією, так і за натурою. Він би спитав, що той відчував, прокидаючись і мовчки спостерігаючи, як сходить сонце, які почування мав, коли його обіймали його діти. Останній альбом. Чому врешті завжди все має бути востаннє? Він звучить і близько не так, як всі інші твої пісні. Хіба що, може, крім однієї. В релізі 2017 року ти курникав, наче байдикуватий чужак прогулюється пляжем, і я міг би провадити подібно до інших виключно через образу типу «Тож уже не твій стиль, не твій тип почуттів», чи «Не вдалося сконати у піснях, вирішив зробити це насправді?» Безглуздя. Гірше, якби кожне видання звучало так само, як перше, бо музика повинна дихати розмаїттям. Не постійно ж лише лебедіти чи виляскувати. Ти однаково завжди тьохкав. Ти якось згадував, дорогий Чезе, що, переживши в дитинстві домагання та насильство з боку товариша сім'ї, не раз після того мав на думці покінчити життя самогубством. То котра з них була твоєю лебединою піснею? Такий підступний подарунок вручив на день народження одному зі своїх шанувальників. Проте не варто. На померлих сердитись – пришелепувата справа. Хлопець врешті-решт піймав себе на думці, що звертається до людини, якої вже немає на цьому світі, тому, вирішивши не допускати наявності у себе шизофренії, сівся за піаніно, щоб себе розрадити. Наталія вже спала у своїй кімнаті, як завжди, солодко задрімавши після чергової п'яної бесіди. Син, йдучи, турботливо вкрив її ковдрою і, зачинивши до себе двері, міг так годинами тихенько грати, наспівуючи. Хом'ячок Вероніка та черепашка Діна любили слухати його концерти,
заплющуючи очі і похитуючись у такт. Олегові згадалася історія не дуже близького та все ж товариша Вадима, якого йому вдалося свого часу врятувати від самого себе. Орудуючи, або, доцільніше сказати, спекулюючи музикою, хлопець стояв на даху будинку, збираючись звести рахунки із життям. З батьками нерідко лаявся, покинула дівчина, здохла рибка. Словом, життя більше не мало сенсу. Перехожі вмовляли юнака спинитись, видзвонили його маму з татом, і ті, щодуху примчавши налякані й сердиті, благали сина негайно повернутися до квартири. Навіть Вадимова колишня прибігла, обіцяючи відновити стосунки, тільки б він передумав стрибати. А якась незнайома жінка ще й нових рибок йому, казала, подарує. Та все було марно. Навіжений дурень лише і горланив: «Розійдіться, бо рознесусь комусь макітру, як досягну землі». Кільце стискалося тісніше, щоб завадити парубкові здійснити задумане. Зібралися патрульні. Олег саме проходив повз і, вздрівши цю карикатуру, розреготався. «Тобі взагалі відшибло, бісове дитя? Невже новий альбом твого улюбленого гурту виявився таким кепським, що ліпше скапуститися?» Вадик припинив шалено розмахувати руками. Принаймні, якщо вже йому справді не хотілося жити, в останні хвилини можна було б отримати від хлопця користь. Вітряки – то гарна річ. «Який ще новий альбом? Вони нічого такого не обіцяли!» Збентежено вигукнув він. «Ще пак!» – пирхнув найпалкіший прихильник Честера. «Особисто до тебе, мабуть, мали прилетіти і повідомити. Самозакоханий чи що? Як довго ти там скачеш?» Вадим зам'явся. «Десь півгодини, певно». «Точніше, 1,5», – поправила підлітка роздратована жінка, що помітила Шкета першою. «Я через цього телепня на роботу спізнилася. Хай би і вкорочував собі віку, бовдурів без нього вистачає. Але ж шкода дурня». «А чого це ти звомпив?» – гигикнув Олег, звертаючись до товариша. «Годину тому і вийшов реліз. Я вже послухав. Не підвели хлопці». «Та ти жартуєш, аби я зліз», – не вірив Вадик. «Тьху, треба ти мені. Ти б краще за батька з матір'ю подумав. Найби вони тебе навіть різали чи душили, а от спостерігати, як дитина намагається власноруч себе звести, то жахливіше. Такі речі важче спинити. Проте тобі вирішувати. Хочеш – спускайся, сам зайди на офіційний сайт і переконаєшся». «Надумав, дурню, стрибнути з даху, щоб не віддавати мені п'ятак. Хитрий ти», – продовжував кепкувати найпалкіший прихильник Честера. Хлопець і справді не збрехав. Вадимові пощастило, а Олег з тих пір на нього сердився. Той, хто справді запланував покінчити життя самогубством, йде і тихенько ріже вени чи вішається, а не скликає публіку, подумав тоді він. А пізніше згадуючи, але, мабуть, деякі люди таким чином просто хочуть почути, що комусь ще потрібні. Зрештою, він те отримав. Олег, не припиняючи грати, кинув погляд у вікно. Всюди лежав сніг. Але сьогодні не сипало. Певно, білі мухи поснули, вже зовсім звечоріло. Небо рясно всипало зорями. Хлопцеві перехопило подих. З досягненням підліткового віку він помітив, що зір поступово почав падати. Кілька років тягав окуляри. Коли набридло, ходив майже навпомацьки, аж доки не зважився на лазерну корекцію. Мрія власними очима без келець чи лінз бачити зірки у вигляді прекрасних крапочок, а не розтягнутих шарів, здійснилася. І все ніяк не міг нарадуватись, годинами міг любуватися. Чи журяться душі померлих, спостерігаючи за живими? Адже земну форму вже ніколи не повернеш. Це не те саме, що прооперувати очний кришталик. Юнак сам не помітив, як почав тихенько наспівувати «Blood of Heroes» – пісню гурту Megadeth.
Виходить, згадував про батька, навіть коли думав про щось зовсім інше. Герої не вмирають. Однак хіба це не так? Ніколи не вмирають. Олег не хотів банувати. Вдосталь і материних слів та страждань. Він ніби відчував, що тато не хоче, щоб за ним тужили. Найпалкіший прихильник Честера любив зиму. Саме взимку, якось кілька років тому, ще проживаючи в місті, з якого вони із матір'ю перебралися, познайомився з новими сусідами, що тільки-но поселилися поряд з ними, і мали 1,5-річного малюка. Хлопець відразу загорівся ідеєю допомагати у догляді за малим після школи, доки той не почав ходити до дитячого садочка. Взимку ж було легше з ним гуляти, оскільки карапуз не тікав, що спіткати якусь біду на дрібну дубку, а здебільшого покірно сидів у санчатах. Так його можна було вести хоч на край світу. Олег палко мріяв про братика чи сестричку. Тато, вирушаючи на фронт, жартівливо пообіцяв: «Якщо залишусь серед живих, то по поверненні разом з мамою змайструємо тобі кого скажеш». Хлопцеві вже було не сила стримувати себе, і, покинувши піаніно, він впав до лілиць навколішки, стиснув руки в кулаки так сильно, що з-під міцно втиснених в долоні пальців тоненькими цівками потекла кров. «Татку, якби ти хоч на трохи завітав до мене!» Стіпивши зуби, почав подумки благати Олег так гаряче, що в тій миті зловісного божевілля йому це здалося можливим. «Так важко бачити матір настільки нещасною. Якби ти прийшов, якби міг прийти, всім стало б легше. Не повернутись, цього я не прошу, це неможливо, розумію. Та лише на кілька хвилин прийти. Розрадь мене, поговори зі мною. Скажи, чому все так складно?» Кров непальським бубоном пульсував у скронях. Хлопець байдуже подивився на скривавлені долоні, продовжуючи стояти на колінах. Раніше з ним такого не траплялося, проте цього разу біль від втоми та відчаю оповив, здавалося, навіть кістки та м'язи юнака так тісно, що щезло відчуття страху за той самий біль. Йому кортіло розірватися на шматочки і вмить забрати все те горе з материної душі, котре калічило її і фізично. «Синку!» – почув Олег тихий, однак більш ніж знайомий голос. Хлопчина підвів погляд і хотів миттю підхопитися на ноги, та не зміг, оторопівши, неначе вздрів примару. Але саме так і було. Перед ним стояв батько. «Як? Як? Я сплю?» – почав белькотіти парубок, квапливо заткуючи навкарачки до дверей, готовий дати драпака. Відчуття страху повернулося так само зненацька, як і зникало. Хлопець не в змозі повірити власним очам, безпорадно розкривав рота, намагаючись зібрати слова. Ні, то точно був його батько. Темне коротке волосся, що успадкував від нього Олег, сірі проникливі очі, злегка оповиті туманним серпанком. Колір очей син мав материн, палаючі темні безодні. Звісно, це все земні ознаки, але полеглий герой зараз був так само живий, як і його нащадок. «Не бійся, підійди до мене», – ласкаво пролунав батьків голос. «Ми померлі такі само, як і ви, живі, лише всі душевні відчуття загострюються у десятки разів, а часом від того дуже важко. Ніколи не варто журитися за нами, бо нам від того починає боліти. Звісно, потрібно згадувати, але радісно, весело, уникаючи печалі. Твоя мати наробила собі чимало лиха, бідкаючись за мною, а я, в свою чергу, тягнув до неї вже давно холодні руки. Ехе, так не можна». «Холодні руки?» – не зрозумів Олег, боязко підвівшись та зробивши невпевнений крок назустріч. Батько стояв біля вікна у військовій формі і тепло, але змучено посміхався. «Холодні руки», – повторив сумно чоловік.
про те гаряче серце, котре хоч і не б'ється вже, та, незважаючи на це, продовжує любити. Розумієш, нам не хочеться їсти, ходити до туалету, спати. Ми можемо потрапити куди завгодно, читати в бібліотеках книги скільки забажаємо, і нас не виженуть. Ми не стомимось. Можемо здійматись до зірок, ходити крізь будь-які предмети, а найцікавіше – маємо здатність впливати на життя живих, як того забажаємо. Проте вже не можемо обійняти тих, кого любили за життя, не в силах зробити так, щоб ви нас бачили, тільки якщо самі цього не захочете так сильно, як вдалося тепер тобі. Це досить рідкісний випадок. Ти схотів того настільки, що можеш торкнутися мене, і я буду таким само, як і всі живі. Навіть кров у пальцях пульсує. Ось, доторкнись. Олег упевнився, що так воно і є, відчувши живе тепло татової долоні. «І це не сон, не лякайся, будь ласка», – провадив полеглий воїн. «Але й не сумнівайся, я завжди поруч, адже ми не втратили найголовніший зв'язок, що може бути між родичами та близькими – любов. Гірше, коли між живими її немає». Олег кинувся його міцно обіймати, аж той ледь встояв на ногах. Хлопцеві зробилося так добре на душі, неначе теплим чаєм обіляли, як би порівняла Поліна. Та так легко і весело, мов би татко не помирав, а завжди був поряд. «Сідай, тату!» – припросив юнак, мерщій заметушившись. «О, ні!» – гегикнув той у відповідь. «Ще раптом згадаю відчуття комфорту». Проте, помітивши в Олегових очах благання, погодився, примостившись на краєчку синового ліжка. «Синку, маю тобі сказати дещо дуже важливе. Я прийшов не лише тому, що ти хотів мене бачити, хоч і не зміг би, якби ти не схотів. Сьогодні мала статися біда. І вона б сталася, але тепер все буде гаразд. Ми ще маємо трохи часу, тож я розповім тобі. Це я у всьому винен. Я тримав її за ноги, щоб вона не пішла, не зустріла когось іншого та не покохала замість мене. Проте так тривати більше не може. Яке я маю право заважати та робити людину, яку кохаю, нещасною? Я побачив. Я нарешті відпускаю твою маму, і ти маєш попросити їй сказати те саме. Коли вона за мною побивається, я втрачаю над собою контроль, а це відбувається майже постійно. Нехай зніме обручку, а завтра о 3:45 зайде до чоботаря. Її замовлення готове. Твоя мати мала надію, що все ж зможе нормально ходити. Попросила передати Ніламу прохання пошити їй нові гарні чоботи, еге ж? То нехай завтра вільно йде за ними. І хай востаннє взує ті черевики, в яких піде. Вони вже надто старі, подерті. Настраждалися, а інколи навіть найдорожчі серцю речі треба відпускати. Так має бути. Не варто більше сумувати за мною. Батько загадково замислився. По правді, є один чоловік серед живих, котрий здатен кохати Наталочку так, як я, і дай Боже ще сильніше. Існують речі, синку, в які ти можеш і не вірити, але настільки того бажати, як тепер, завдяки чому я зараз тут з тобою, що найнеймовірніше стане реальним. Тільки ніколи не топи свій біль у лихих безоднях, не втоптуй його в глибини душі з ненавистю і презирством до себе чи до інших. Ти не уявляєш, як я радий, що твоє серце сповнене музикою і любов'ю до тварин. І цей хлопчина, Валентин, з яким ти так гарно здружився, навчає тебе все більше відкривати серце для щирої любові. Згадаєш якось мої слова, що як тільки нарешті будеш готовий покохати сміливо, віддано і чисто, знайдеться саме та. Так у нас з твоєю матір'ю було. Тільки не поспішай. Тато легко зітхнув. Хлопцеві завжди здавалося, що зітхати можна лише тяжко, коли людина морально чи фізично виснажена, пригнічена,
Однак той вільний віддих був, наче з корабля скинули якір у воду заблукалі моряки, котрі ніяк не могли знайти дорогу додому, аж тут відшукали. «А давай-но заспіваємо. Пам'ятаєш, як колись, ту саму пісню?» Зненацька підхопився тато. «Мені вже зовсім мало залишилося, головне я сказав. Тож хіба не співати на радощах? Правда, я не співака. Як можу, так і заведу, ти ж знаєш». Тією самою піснею була «The Messenger». Сьогодні, як ніколи, доречна, немов би Лінкін Парк написали її спеціально для їхньої незвичайної зустрічі. Колись же вони її завивали разом, коли той повернувся зі служби живим, і тоді ще все було спокійно. Військовий він завжди військовий. Олег спритно схопив до рук гітару, сівся на підлозі напроти батька і почав награвати затерте до дірок. Пісня полилася блаженним потоком, мов би струмочок живильної рідини, яка не лише втамовує спрагу, а й втішає зломлених, повертаючи силу духу, і котра в змозі хоч би на лічені хвилини та все ж вплеснути життя в мерця. Найпалкіший прихильник Честера з неабияким здивуванням усвідомив, що смерть – то далеко не кінець, адже хлопець зроду не вживав ніяких психотропних речовин і не займався магією, але прямо перед ним зараз сидів 11 років тому полеглий воїн – татко, серце якого вже давно не відстукувало секунд, прострелене кулею. А зараз воно билося, в такт словам пісні його голосу, що так вільно лунав. Неважливо, що людину спіткало і як їй було важко. Найважливіше – це любов. Якщо щось змусило її припинити любити, лише тоді можна вважати, що особу зламали, розтрощили, врешті вбили. Неважливо, є вона серед живих чи вже пішла. Якщо вона любить, то значить жива. Як прекрасно вкладати як щасливі, так і болісні почуття в музику. Музика здатна трансформувати найскладніші речі, і навіть відчай, коли він виспіваний щиро, не зруйнує того, хто це почув, а навпаки, ніби випалить із серця власне сухе непотрібне листя, а зі згарища потім воскресне ще міцніша і ще більш всеохоплююча наївна любов. Її так треба берегти в собі, палко відстоюючи, бо лише в ній сила. Співав і думав Олег, в екстазі радіючи, неначе дитя. І самим собою хлопець вже давно не був таким відвертим. Як прекрасно любити безмежно, не забираючи в самого ж себе права на палаюче серце, коли твоя любов лється, мов музика, і її чують та відчувають ті, кому вона належить. Чи не це справжнє безсмертя, от така безстрашна немовляча любов, котру не скрутять жодні пута? Олег з татом саме закінчували пісню, аж раптом батько скочив на ноги і несамовито заволав: «Негайно біжи до матері!» Хлопчина прожогом кинувся до материної спальні. Першим, що потрапило йому на очі, був клаптик паперу, що лежав з краю на нічному столику. Там, кривим штамом тремтячої руки, рясніли, мов кров, лиховісні слова: «Пробач, сину, я довго себе стримувала, але сьогодні вже час. Я йду до твого батька. Люблю, цілую. Прощавай». Наталія ж саме лізла у петлю. Тільки ноги не слухалися, ніби хтось легенько відтягував її. «Сказилася? Що ти робиш?» Сам не свій закричав син, одним різким рухом зірвавши петлю. «Я розумію, Чес повісився прямо на мій день народження. Чудовий подарунок найпалкішому прихильнику, нічого не скажеш. Але ти, мамо, куди ти лізеш? Хочеш покинути мене? Про мене ти взагалі подумала? Спитала, чи мрію я стати сиротою?» «Я його чула», – дрижачими губами відповіла ненька і, тримаючись за синові руки, повільно опустилася в крісло. «Мені примарилося, наче ти грав на гітарі. Ви разом з татком співали якусь гарну іноземну пісню. Я не раз раніше збиралася піти до нього,
Проте з усієї сили здержувалася, бо якраз думала про тебе, Олежику. Та, гадаю, ти б не витримав матір, котра остаточно втратила глузд. Наталія затулила обличчя руками і тихенько плакала. «Послухай», – невпевнено почав хлопець, – «ти не втратила глузд. Ми насправді з батьком співали. І краще не уточнюй. Я й сам не знаю, як це пояснити. Проте, якщо ти мені не віриш, то значить ми обоє показилися. А кидатись, вішатись гуртом на раз, два, три, сподіваюсь, не погодишся. Шкода, що тобі невідомий переклад тексту цієї пісні, мамо. Якби ти знала, ніколи б не прийняла таке жахливе рішення». Мати не стала нічого ні питати, ні відповідати. Хлопець міцно обійняв найдорожчу людину серед живих, і вони трохи посиділи так, мовчки. Аж тут Олег згадав батькове прохання. Побоювання, що вона знову, як завжди, упиратиметься, зліпили йому вуста, а серце щемливо стислося. Та враз згадалася та безстрашна хвиля байдужості до всього, крім материних страждань, котра скривавила юнакові долоні. Олег підвівся, пішов до ванної і обмив руки. Дрібниці, лише неглибокі подряпини, як колись від колючої сітки, з якої ще дрібним малим врятував пискляве налякане кошеня. І чому нам іноді так складно поглянути на певні речі під іншим кутом зору? Чи справді такий страшний вовк, як його малюють? Особливо, коли тиск зовні надто сильний, звісно, це нелегко. А хтось спитав про внутрішній? Однак, чи маємо ми право дозволити собі почуватись такими беззахисними, як раніше? Якщо з чимось і покінчувати, то це зі звичкою. В даному випадку з примарами минулого. Однією ногою ступивши в їх напрямку, ми не полегшимо абсолютно нічого. Те саме, що здатися. А його батько не здався. Хлопчина реготнув своєму відображенню у дзеркалі. Його думки і ця сцена нагадали Олегові сюжет із кліпу «Граулінг». І справді, від того, що встигло трапитись цього вечора, мурахи пробігли шкірою. Навряд чи звичайний чай міг викликати такі дивовижні галюцинації. «Якби ти ще був серед живих, Чейзі Чес, тобі б вдалося написати про мій сьогоднішній день некепську пісеньку», – прикинув парубок. Заодно обдав обличчя холодною водою, щоб прийти до тями. Хотів лайнутися, але згадав, що Ніна вважає це одним із чинників порушення гармонії. Тож, струснувши воду з рук, натомість голосно сказав: «Боже, благослови нас всіх!» Під цю симфонію осліплюючого світла хлопець повернувся до матері. Вона продовжувала сидіти в кріслі, втупившись у порожнечу. Син підійшов ближче, опустився навпочіпки і, взявши неньку за руки, подивився знизу вгору прямісінько у вічі, мов Божій матері, з невимовною дитячою любов'ю та безмірною повагою, яку людина здатна відчувати тільки до найрідніших і якої не може бути стосовно навіть найавторитетніших чужих. «Скажи тепер лише одне: я тебе відпускаю, Юро!» З надією благально наказав юнак. Відчув, як лелені пальці знову затремтіли. «Ти маєш це сказати, мерщій! Вороття вже не буде!» Скочивши на ноги і тупнувши, наче байстрюк, грізно вигукнув Олег, сам собі здивувавшись, немов би те сказав хтось інший. Мати це помітила і зітхнула. Майже нечутно, проте так тяжко, ніби з гір скотилася снігова лавина. Хлопець очікував супротиву, або ж, як то бувало, нерозбірливого жеботіння, коли він раніше не раз її вмовляв. Однак матір раптом несамовито заревла: «Я відпускаю тебе, Юро!» і кинулася, ридаючи, синові в обійми, знесилена, стомлена, виснажена. Олег лише впевнився, що є емоції, котрі можна тільки викричати. Ледь не розплакався і сам,
але втримався. «Ти повинна зняти нарешті обручку. Того хоче батько. Завтра ж о 3:45 зайди до чоботаря», – мовив натомість. «Як же я піду, Олежику?» – нервово засміялася Наталія. Парубок лише лагідно посміхнувся їй у відповідь. «Ось, прошу, ваше замовлення. Шив з такою любов'ю, як для рідного брата». Простягнувши жінці чудові зимові чоботи, задоволено потер руки Нілам. Цей вічно усміхнений чоботар був найстаршим з братів Ніни. «З любов'ю?» – здивовано перепитала Наталія. «Але ж ви мене вперше бачите». «Це не страшно», – похитав головою Нілам. «Я наполовину українець, наполовину непалець. Тобто один палець хмельницький, а інший хоканський. І так всі 20. Просто у мене непальська доброзичливість у крові. Там люди дружні, згуртовані. А почуття гумору українське», – знімаючи старі затерті черевики, відповіла Олегова мати. Тільки-но вона натягла нове взуття, як до майстерні завітав Тихольд. «Доброго здоров'я всім присутнім!» Бадьоро привітався чоловік, витираючи ноги об килимок і зачиняючи за собою скриплячі двері. «Тільки погляньте, яка фантастична погода! І сонце сяє, і сипле сніг. Дивина та й годі. Ніби останній маскарад на честь завершення всього лихого. Так зване свято початку щасливих часів. Ось я приніс тобі чоботи, Ніламе. Там щось з підошвою. Подивись, будь ласка. Сподіваюсь, їх ще можна врятувати». Наталія спочатку хотіла, швиденько забравши своє старе взуття, покинути майстерню. Та, поспішаючи, спіткнулася, не втримала рівновагу і впала просто на Постапова. Незрозуміло, чого взагалі так сталося, адже всю дорогу вона йшла абсолютно нормально, а це мов би якийсь чорт кинув. «Легше, жіночко, я вам не поп-зірка, щоб на мене стрибати», – пожартував Тихольд, спритно підхопивши її. Шапка злетіла з голови Олегової матері, середньої довжини русяве волосся сипонуло по плечах. Зачіска у жінки була, варто зазначити, доволі незграбною, оскільки вона досить давно нікуди не виходила і не планувала поки що показуватись на людях без головного убору. Та де там? Чоботарева майстерня по правді була першим місцем, куди Наталія взагалі завітала у новому місті. Їх погляди зустрілися. «Вам дуже личила б довга коса», – враз торопівши, тихенько пробубонів Тихольд, не в силах відвести вічі від її палаючих темних очей. Автоматично зиркнувши на руку незнайомки, чоловік помітив, що на пальці немає обручки. Олегова мати, здається, також впізнала його і схвильовано кинулася підіймати свою шапку. Все відбувалося, мов за сценарієм романтичних сопливих серіалів. Вони одночасно нахилилися, стукнувшись лобами. «Ой, вибачте, я не спеціально», – почав перепрошувати Тихольд. «Я бачила вас по телевізору. Ви археолог? Відома особистість, певно». Опанувавши себе, жінка навмисно зробила вигляд, ніби вони незнайомі, намагаючись руками привести волосся хоч до якогось ладу. Постапов відмахнувся. «Та яке там? Звичайний історик. Крутили якось по ящику. Але то пусте. Така сама робота, як і в чоботаря, тільки не настільки корисна для людей. Хе-хе». Олегова мати перестала тріпати коси, окинувши чоловічка пронизливим поглядом. «Пусте?» – перепитала вона так, наче той повідомив, що віддав рідного сина заможним циганам за непогану суму. 15-й рік. Фінляндія. Експедиція. Пошук мощей фінського святого. Без жодної тоїво. Примітка. З фінської надія. Згублені життя. Лише 3 вижили. 2 з них ми з вами. На вашу думку, це пусте? Ви, мабуть, забули?
Тихоль стояв, мов статуя, не рухаючись, і, здавалося, навіть не кліпаючи, тільки прикипівши до неї поглядом. «Забути вас? О, ні, ці очі я впізнав серед мільярдів», – прошепотів. «То це ви та жінка-археолог з Луцька, що врятувала моє життя? А я досі не знаю вашого імені. А ще ви ж були німою і…» Постапов знову поглянув на її руку. «Наталія!» – тремтячими губами відрекомендувалася Олегова мати. «Я не була німою, просто того ж року втратила чоловіка на фронті. Внаслідок нервового зриву щез голос. Потім мене майже відразу закинули в ту кляту експедицію. Врятувавшись, я покінчила із цією невдячною справою, та й стан здоров'я поступово погіршувався». «Ні, нічого з цього не вийде», – раптом перебив їх рішучий висновок чоботаря. Обоє аж попідскакували. «Підошву тут вже ніяк не втулиш», – уточнив Нілам. «Справа не лише в ній. Це взуття, наче колишня дружина, забуте і безнадійне, і хоч я й рідко таке кажу, то доведеться вам купувати нове». Давні знайомі разом вийшли з майстерні. Відразу повикидали свої старі чоботи в найближчий смітник і вирушили до кав'ярні. Олег, що саме прямував з роботи, закінчивши раніше, зупинився на місці, мов укопаний, не вірячи власним очам. У навушниках якраз догравала пісня «My December». Вона змінилася на «Shadow of Today». І хлопець вперше за довгий час відчув, що він більше не самотній у цьому грудні, як співалося в першій пісні. І, як у наступній, сонце нарешті зійшло для нього.